Добрый вечер всем. В эфире Первого городского проект «Теледоктор». В студии работает Наталья Болдинская. Сегодня тема сложная и болезненная – бесплодие у мужчин и женщин. Поговорим об основных причинах, как психологических, так и физических, и о том, конечно же, что может помочь в этой ситуации. У нас в гостях врач-андролог Евгения Алефир. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, Евгений, бесплодие чаще встречается у мужчин или у женщин? Вот вы уже с многолетним опытом врач практикуете. По вашим наблюдениям. Мы з вами сразу так в тему. Часу мало. Я хочу сказати, що це те питання, яке, як на мій погляд, повинно все чаще, частіше і частіше обговорюватись в ефірах і носити інформаційний характер для населення такого великого міста, як Кривий Ріг. Тому що я цю тему знаю дуже давно і не з книжок, із телеефірів, а на практиці майже 38 років займаюся цією темою та іншими. І хочу сказати, що статистика невтішна. Якщо взяти статистику, яка раніше була, скажімо так, офіційна, достовірна, десь років 25-30, то вважалося, що процентів 15 подружніх пар мають проблеми з репродуктивним здоров'ям. Тобто не мають можливості народити дитину. А це дуже велика трагедія. Хочу сказати, чому я піднімаю цю тему зараз. І хочу, щоб це була інформація для молодих людей, які вступають в шлюб або які в шлюбі, які мають таку проблему, що зараз, може, вона не зовсім офіційна статистика, але репродуктивне здоров'я чоловіків не тільки в місті Кривому Розі, а, мабуть, взагалі в Україні, мабуть, і в інших країнах, я не буду судити про це, різко погіршується. Тому причини, на сьогоднішній день, є? Мабуть, я не помилюсь, якщо скажу, процентів 30 подружніх пар мають проблему. А це дійсно соціальна проблема, це психологічна, це сімейна проблема і таке інше. Тобто раніше все ж таки жінки частіше стикалися з проблемою безпліддя, ну, з точки зору здоров'я. Зараз чоловіки також наздоганяють, на жаль. Мабуть, наздоганяють, а може десь і переганяють. Але це якщо так образно. А взагалі то здоров'ям жінок взагалі опікуються завжди краще, ніж здоров'ям чоловіків. Велика кількість лікарів-гінекологів, жіночих консультацій, відділень і таке інше, генетичний центр, вони приділяють максимум уваги жінкам. А чоловіки дуже часто, кажу, залишаються за бортом. Тому я акцентую свою увагу на те, що чоловіче здоров'я зараз погіршується і йому потрібна більша допомога. Тому що це катастрофа, а тому що так потрібно. Об'єктивна картина. Об'єктивна картинка. Я хочу сказати одне. У всьому світі є дуже гарна традиція. І це якби наші люди запам'ятали, це б велике підспір'я було б. Якщо у подружньої пари, якщо вона не використовує контрацептивних методів, на протязі одного року не наступає вагітність, потрібно бити тривогу і звертатися не тільки до гінеколога, як це в нас прийнято, як прийнято, а обов'язково звертатися до урологів, до сімейних лікарів, будь-до кого, для того, щоб хоч почати про цю тему балакати і висвітлювати її, і тоді ситуація почне потроху прояснятися. Ну, чи впливає екологія на репродуктивну саме функцію? Чи тут все ж таки вплив якихось більше інших чинників? Я хочу сказати, що це настільки делікатна сфера, що на неї впливає все. А що, от які фактори, які найбільше все ж таки впливають на те, на здоров'я репродуктивне? Мабуть, перше, це я скажу, що рівень загального здоров'я населення, по-перше. По-друге, великий тиск дає екологічні проблеми, проблеми харчування, багато шкідливих звичок, багато дуже інфекцій, які передаються статевим шляхом, які просто так не проходять, а завжди залишають якусь проблему. От. Стреси. Ну, якщо бути більш точним, то є такі етіологічні фактори патоспермій, тобто, які патологічно впливають на показники репродуктивного здоров'я чоловіків, то навіть стрес і той шкідливий для чоловічого здоров'я. Тому ця сфера дуже тендітна, їй потрібно виділяти більше уваги.
Дуже багато на сьогоднішній день, обов'язково про це скажу, запальні процеси у чоловічої статевої сфери. На слуху простатити, мабуть, часто. Діти знають ці реклами про це. Ну, чаще всього ці пацієнти попадають в поле зору урологів. От, ну, багато звертається і до мене з цих питань, і таке інше. І обов'язково, якщо, може, це у вас в плані там є питання, я хочу сказати, колись були обов'язкові загальнопросвітні теми, лікарі висвітлювали це у засобах масової інформації, на телебаченні, радіо. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, як, хоча я і не займаюся дітками, але вже до мене приводять своїх дітей, пацієнти своїх дітей вже приводять, тобто вже і онуків приводять, для того, щоб доктор подивився, чи все правильно у них відповідає розвитку, чи нема затримки статевого розвитку і таке інше. І я хочу сказати, що, на мій погляд, кількість дітей, які мають вади розвитку, наприклад, крипторхізм, це коли яєчко не опускається в калитку, тому більше уваги хотілося б, щоб лікарі первинної медичної допомоги, педіатри або сімейні лікарі приділяли уваги не тільки верхнім дихальним шляхам, а й трошки заглядали понижче, щоб своєчасно виявити цю проблему, тому що тут час працює проти дитини. Якщо вже людина виросла, стала здоровою, то вже інколи там майже неможливо допомогти. Щось скоригувати. Ну і обов'язково поговоримо про основні причини безпліддя. Чому так трапляється, якщо от ви стикалися зі статистикою, знову ж таки, серед основних, ну не загальних, там стрес і так далі, а от можливо там хвороби якісь, чи ще якісь чинники, які призводять до цього? Ну, я думаю, слухачам не так цікаво дивитися, слухати про класифікацію хвороб, які визивають. Але скажу, що запальні процеси, ендокринні процеси. Тобто це гормональна так, система? Генетичні фактори, які є, впливають. Для того ми вже багато років співпрацюємо з усіма ведучими спеціалістами з урології, інколи потрібно консультувати таких пацієнтів у лікарів-ендокринологів. От. Обов'язково, якщо є необхідність, ми консультуємо і обстежуємо таких пацієнтів у генетичному центрі. Проводимо каріотип, азеофлокус і таке інше. Ну, це деталі, вони, може, не зовсім цікаві. Обов'язково, на прямому зв'язку ми з дитячим урологічним відділенням 8-ї лікарні, тому що, якщо ми виявляємо якісь вади розвитку дитини, то я обов'язково на прямому зв'язку і прямим ходом направляю цю дитинку до дитячого уролога. Обов'язково потрібно співпрацювати, бувають досить непрості случаї чоловічого безпліддя, коли майже людина приходить, а в неї зовсім майже вирок, і це розпач, це проблема, то бувають випадки, коли ми напрямуємо зв'язку, і я направляю таких людей до Інституту сексології і андрології в Київ, який розташований на базі Інституту урології та нефрології Українського научно-дослідного інституту. На прямому зв'язку ми з основними керівниками і спеціалістами. Це професор Гурженко Юрій Миколайович, це керівник цього інституту Горпінченко Ігор Іванович. Ми майже там 30 років знайомі, і наші пацієнти там в чергах не стоять. Вони їдуть і їх приймають зараз. Напряму приймають. Чи часто стикаєтесь з такими ситуаціями, коли фізично люди здорові, пройшли обстеження, а вагітність не настає? І що у такому разі може бути причиною? Це так називаємо ідіопатичні форми. Частіше люди стикаються, і на слуху, мабуть, у багатьох, що є люди, які хочуть, можуть і в змозі виховати дитину, їй дати їй розвиток, навчати і так далі, і дуже часто в них не виходить. І дуже жалко тих людей, якщо в них не... А на слуху бувають випадки, коли людям воно, може, вже й не потрібно. От. А вони не мають цих проблем. І такі, ми знаємо таких випадків дуже багато. Це асоціальні сім'ї, це люди, які зловживають різними токсичними веществами і таке інше, і так далі. Для цього обов'язково потрібно обстежувати пару. Ну, от якщо пара здорова, а
якихось фізичних... Я думаю, по-перше, ми щось тоді не знаходимо. А в мене, чим довше я працюю, тим більше я впевнююсь в тому, що, мабуть, є такі питання, на які відповіді нема. А в них, мабуть, десь є там. Оце... Тобто навіть лікарі розводять руками і... Що ви тоді кажете таким пацієнтам? Таких випадків дуже багато, коли людина здорова, у неї ідеальні показники здоров'я, у чоловіка, у жінки. От, ну, по-перше, потрібно дуже уважно і добре обстежувати людину. Я буду говорити про чоловіків, а це стосується і жінок. Жінок, як правило, обстежують добре, гарно. От. А чоловіки, взагалі, по натурі своїй, вони не дуже хочуть звертатися, їх дуже складно, не просто складно витягти до лікаря. Ну, тим паче така сфера, яка, казалось би, дуже інтимна, і про неї не хотілося б, щоб хтось знав і таке інше. Ми, конфіденційність у нас 100%, тому питань в цьому випадку немає. Інколи наші пацієнти приходять, навіть якщо не хочеш казати своє прізвище, скажи прізвище там сусіда, щоб би тільки не забув. Це жарт, звісно. Потрібно дуже добре обстежувати і бути на прямому зв'язку з усіма спеціалістами, щоб таким пацієнтам вчасно і в повній мірі допомогти. Якщо обстежили і все нормально, що ви як лікар радите, як правило? Ну, по-перше, нормалізувати режим труда, відпочинку, додати санаторно-курортне лікування, змінити обстановку. Ну, грубо говоря, виїхати із-під вихлопної труби десь в чисте повітря, ліс, може естетика допомагає і таке інше. Тобто, таким... Одного рецепта, який би був універсальний, я кажу, одної таблетки не буває. Тому ця проблема, вона є, вона соціальна, тому я кажу, що вона і соціальна, тому що вона заважає людині, родині почувати себе соціальним, соціально значущим, тому що ця проблема, вона є. І в нас залишається 5 хвилин. Про основні методи лікування сучасні, які існують, наскільки вони ефективні, наскільки вони дорогі і доступні для людей? Якщо мова йде про жінок, то допоміжні репродуктивні технології, наприклад, ЕКО, про це всі знають. Я не буду балакати. Це можливо зробити у Кривому Розі, чи це треба їхати кудись? В принципі, це можна зробити, і, мабуть, і колись, декілька років, 5, була така думка, і з інвесторами на цю тему ми розмовляли. Але на сьогоднішній день, як мені кажеться, майже всі обласні центри мають. Київ багато центрів має, Дніпропетровськ уже 2 чи 3 має, з Генець, ну, я не буду їх рекламувати. Тому на сьогоднішній день, як мені кажеться, вважається, що їх уже задосталь. Інколи достатньо добре обстежити пацієнта, винайти ту причину, яка призводить до проблеми, скоригувати її. І дуже часто в багатьох випадках це дає добрі результати. А якщо мова йде про більш сучасні і затратні, то да, я хочу сказати, що декілька випадків дуже гарним результатом у нас уже в місті є. Люди зверталися, декілька пацієнтів, один десь років 7 не виходила вагітність, одна пара звернулася років 10, були направлені в Київ, де хірургічним методом було забрано матеріал. І в операційних умовах виявлено, що в них ймовірність є, тобто сперматозоїди є, і їх тут же криоконсервують, тобто поміщають у... Як заморожують, заморожують, да, при мінус 196 градусів. І у Київського інституту сексології і андрології є прямий контракт з фірмою, яка проводить це консервування. І у людей вже є матеріал, у них є вже шанс. А що вони з ним вже зроблять, це вже їхнє діло. Ну, звичайно, це вже прогрес в тому, що в них є шанс. Бо раніше ми тільки... Знижує напругу якось таке. Знижує напругу, так. Да. Це людей... Невротизує,
Інколи люди зриваються, тому що ця проблема може бути не рік і два, а може і більше. Тому багато не витримують, трошки попивають і таке інше. Але правильний підхід до цієї проблеми, озвучування її, інформатизація населення, особливо молоді нашої. От. Я думаю, що це на сьогоднішній день, я хотів би сказати, потрібно не лікувати наслідки, а потрібно займатися плануванням. Це до чого зараз уже дуже багато молодих людей приходять. Я питаю, з якою метою ви прийшли? У вас проблема? Ні. У нас не проблема, але ми хочемо знати стартову ситуацію нашого здоров'я. Угу. Це дуже правильно. Тобто вони не ждуть, коли в них там буде, або коли з'явиться, або коли викидень, або ще замерший плод, таке інше. Тобто це вже буде проблема. А коли на ранньому етапі, це називається планування. І це також це дуже важливе правильне питання. Гінекологи займаються цим питанням. У нас відділення планування сім'ї є. Гінекологи займаються цими питаннями. Але я привертаю увагу до репродуктивного здоров'я наших чоловіків. Чим ми і займаємося. Дякую вам за цікаву розмову. Сьогодні в гостях у проєкту «Теледоктор» був врач-андролог Євген Олефір. У студії працювала Наталя Болдинська. Як завжди, наприкінці дивимося сюжет. Будьте здорові і до зустрічі на Першому міському. Дуже дякую. В наше время для Кривого Рога бесплодие актуально как никогда. Неблагоприятная экологическая среда оставляет свой след на здоровье как женщины, так и мужчины. А потом это выходит боком, и долгожданная беременность никак не наступает. Серед подружніх пар, у яких є проблеми з репродукцією, тобто народження дитини, 30-25, інші автори давали до 40% могло бути проблем чоловічого фактору. Але чаще всього проблеми не тільки в чоловіків, але й в жінок. Але цією темою займаються лікарі-гінекологи. Возраст, воспаление, перенесенные инфекции, вредные привычки и даже лишний вес – причин, которые не дают беременности наступить, уйма. Но самим разобраться сложно, корень проблемы в силах найти только врачу. Ну и, конечно, поможет в этом ряд диагностических исследований. Если у подружньої пари протягом одного року, если они не застосовують контрацепцию, не наступает вагітність, потрібно обстежувати пару. Починається з того, що потрібно, щоб чоловік прийшов. Загальноклінічні обстеження. Це загальноклінічні, це що там, це кров, сича, цукор, печінковий комплекс і таке інше. Обследоваться должны оба, и мужчина, и женщина. Прежде всего, нужно изучить гормональную картину организма, состояние репродуктивной системы и проверить, а не инфекционное заболевание всему виной. Якщо у жінки проблема з вагітністю, що їй робити? Саме перше – звернутися до гінеколога. А вже лікар-гінеколог приймає рішення про обстеження, яке включає загальноклінічні обстеження, це загальновідомі, обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, гормональні обстеження, статеві гормони, обстеження щитоподібної залози, гормони щитоподібної залози, ультразвукові дослідження, кольпоскопія. Но даже если врач поставил вердикт бесплодия, не стоит опускать руки. Обойти природу, сделать все искусственным путем поможет экстракорпоральное оплодотворение, известное в народе как ЭКО. Ведь его конечный результат – счастливая и полная семья. Елена Трунова, Олег Никитин, Первый городской.